мова була про мої досягнення. Я щойно був у Львові і довідався ще про колосальне моє досягнення. Вони запитали мене, коли я став дійсним членом НТШ. Я мушу признати, що я не був певний. Вони казали, ось у нас є довідник. Ви стали дійсним членом 1953 році. Або покажу, що Сисіл такий малий науковий Моцарт. Або покажу, що історик все мусить проверяти свої джерела. Тема сьогодні є про Михайла Зубрицького, може менш знаний від Івана Франка, але не в нашій громаді, бо багато з вас були на моїй доповіді кибали рік чи півтора тому про Зубрицького, і я розумію, Торонтонська громада добре інформована про Зубрицького. Але тема Франка і Зубрицький є цікава тим, що вони були ровесники. Вроджені 1856 році, і померли, Франко помер скорше в 1916 році, як вам відомо, і Зубрицький в 1919 році. Тобто майже паралельні були їхні життя. Але щоб говорити про значення і зв'язки між Зубрицьким і Франко, перше прочитам уривок від спогад Андрія Волощака. То для тих з вас, що знають Львів, знають, що є вулиця імені Волощака, і що Волощак був досить відомий поет, прокомуністичний і дуже діяльний в міжвоєнному і післявоєнному часі. Додатку, щоб пов'язати до того, що представив мене, тут є цікаві спогади Остапа Тарнавського про Волощака. А згадки є цікаві в тим, що через Волощака Тарнавський став членом спілки письменників в 1939 або 1940 році, але за совєтів. І батько Максима твердить, що без Волощака, може, він би мав труднощі, але Волощак, котрий був, між іншим, як може, вам відомий сліпий, тому поет засліп під час Першої світової війни, а казав, що часто був присутній на прогресивних різних зустрічах у Львові Тарнавський, як Тарнавський мав або 12, або 13 років так, в той час, але через то він став тим членом. Але покажу цікаву збірку і трохи поговорив про це, бо не були знані ті спогади про Франка і дочка Зор'яна Волощака, щойно видали їх цього року. Вони є короткі, але для нас цікаві. Три моменти спогадів про Івана Франка. Глибоко в Карпатах сковане село Мшенець. Село переліза неборхливою гірською річкою Мшанкою у стій пори Магори. У цьому селі, в домі священника Зубрицького, частим гостем бував Іван Франко. Там він писав і підготував до друку батьківщину. Там просиджував годинами над річкою з рибацькою сіткою в руках. І пізніше Волощак пише, мене дуже зацікавили книжки. І тому за допомогою брати навчився за одну зиму писати і читати. Прочитав весь етимологію писаний буквар і ще якісь старинні книги церковного змісту, що були в мого батька. Але книжкою, що були для мене найчарівнішою в житті з'явою, був Франка Лис Микити. Я закопленням читав його декілька разів, аж доки не вивчив на пам'ять. Таку книжку написати видавалося мені справжнім чудом. А потім він переповідає, як він отримав ту книжку. Батько товариша Василя жив недалеко попівства і частенько мав якісь інтереси з його мощем, де він і позичав книжки. А у нашого освіченого попа, що і сам написав монографію про наше село
і помістив її у записках наукового товариства імені Шевченко, де описав звичаї, обичаї нашого села, була дуже гарна бібліотека. Потім він далі говорить, як він зустрічався з Франком в селі. Головне то пішли про риболовство в той час. Волощак в той час мав, може, 9 чи 10 років, не пам'ятаю точно про це. Але то є один свідок, що Франко часто гостував, і як часто я мусив доказувати, у Зубрицького Мшанці. Ну, а де є Мшанець? І де є Львів? То значить, для тих з вас, що не були там, то з Львова тепер маршрутками і автобусом до Мшанця є приблизно 4 години. Далечина не так далеко, а дороги, очевидно, гірші, ніж вони були за Австрію, чи принаймні київські дороги. Але, щоб ви пам'ятати, Мшанець – то є далі від Старого Самбора. І Старий Самбір є справжній, де Бойківщина починає, не в Самборі. То є байка, що то є в Самборі. В Старому Самборі їдеш дорогою на Ужгород через Стрілки. Стрілись, треба сходити направо, аж до границі спущень. То є Старосамбірський район, але хіба найбільш віддалені від Львова частини Старосамбірського району. Тут є гірські терени і Мавгори, про яку Волощак пише, то є перша гора вище 1000 метрів, там в Карпатах. Як їдеш Львова, піде в Карпати. І то є величезним об'ємом. Як та гора. І там був майже 30 років пароком отець Михайло Зубрицький. І через присутність Зубрицького і Франко був в Мшанці, і Володимир Гнатюк був в Мшанці, і Федір Вовк був в Мшанці, і Зенин Кузеля там був, і майже ціле плеяди етнографів, істориків українських, котрі збирали інформацію і дані про той край, про бойківський народ, були гості у отця Зубрицького, і через їхню присутність, і спеціально, особливо через діяльність Зубрицького, Мшанець виходить найбільш описане село в цілій Україні. Хоч то дивно, просто через є більше, ніж 350 праць Зубрицького, з них я би припускав майже 250 я про Мшанець, і всі ті інші етнографи, історики або отримали матеріали від Зубрицького, або самі збирали ті матеріали. Через то є унікальне, як описане є село. Ну, але назад до нашої справи, до Франка і до Зубрицького. Ну, на загал відомі, що вони були шкільні товариші і дороговичі. Вони були разом в гімназії. Є автобіографія Зубрицького, де Зубрицький описує досить нефортунний, майже нефортунний інцидент, де Франко бавився з Зубрицьким і якось закликав його до глибокої води, а Зубрицький не міг плавати в той час і майже утопився в тим. Тобто ми знаємо з тих шкільних часів. Ну і також разом вони були в школі, як був той вчитель в оповіданні Франко Шернштрайбер, котрий вчив її, і вони разом були свідки того вчителя. Ну, скінчили вони, Франко був хоч того самого віку Зубрицького, він скінчив 3 роки скорше гімназію. Я можу казати, що він був геніальний, але більше були проблеми, що Зубрицький мав досить тяжкий шлях до науки або до шкіл, бо Франко ближче до міст жив, як він виріс, скорше було до школи, а де ж Зубрицький з Кіндратова. Кіндратова – то є коло Турки. І в середині 19-го століття майже не було шкіл в тих гірських околицях. І він вчився і в Турції, і пізніше під Перемишлем, і довгий шлях мав до гімназії в той час. Але пізніше поговорив трохи більш конкретно про їхні походження, бо то є також цікаве явище. Але їхні контакти фактично тісні лише на кінці 80-х років, після того, що Зубрицький став пароком в Шанці. І ми маємо від
Бридського кілька цікавих листів до Франка, до того бувшого шкільного товариша, котрий в 1086 році, де один є просто навіть не парк, супрудник в Шансі був, а другий вже був досить знаний і культурному, і політичному житті у Львові. І Зубрицький пише до Франка 10 березня 86 року. Ласкавий добродію. Певне здивуєтеся, на помалу получивши від мене оцего листа. Ви десь певно і забули на мене при своїх заняттях. Я хочу оцим письмом припомінітись, хоча й не знаю, чи зволите моєї просьби вислухати. То, очевидно, є досить специфічна мова того часу, як українська мова формується, і ще та мова і старослов'янська, і язичія ще панує між ними, то також є цікавий як мовний елемент. Але засадниче, він хоче просити поміч на якогось хлопця з Хір чи Франкові, що ж робив, знайти місце для нього на роботі у Львові. І пише до великої людини сутрудник, котрий був разом з ним в гімназії колиш, але видно, то вже не є приятелі. Наступний лист, що є збережений від Зубрицького, є з 1892 року. А ту Зубрицький вже пише до Франка. Любезніші друже, бесідували ми в Турції про висвітлу деяких книжок. По дорозі розміркував я про цю справу трохи інакше. Було би дуже добре, слиби мені прислати кілька примірників ваших праць. І я буду старатися по межі знайомими розпродати, і коли призбираюся трохи грошей, відошлю вам до Львова. Таку прислугу могли би вам і другі знайомі зробити. Книжки не злежувалися бись як, мали би ви якийсь дохід, а люди би борше щось доброго прочитали. Оце, присилайте. Поті Чоли, 15 примірників, Фауста, 15 примірників, Микиту Лиша, 15 примірників, Дон Кіхота, 15, Звершин Низ, 15 і на тій 15, а потім він мав би десь гроші. Між іншим, листи є цікаві в тим, що ми маємо навіть певні звіти. Ми вже чули від малого Волощака, що видно лист Микити якось придався для нього, але Зубрицький мусив висилати йому за 11 примірників Фауста, що не було неможливо продати в тих гірських теренах. Але що є важливе для нас? Що є зв'язок між ними? Зв'язок, очевидно, як ми чуємо, як він кличе його любезніші друже, є абсолютно інакше, ніж той зв'язок був 6 літ скорше. Другий вже активіст, досить далеко від Львова, вже думає в категоріях розширити український рух і літературу Франка, і вони через це мають і свій бізнес. Він навіть їздив на різні ярмарки, там в Бутовисках, що були фактично майже штетель в той час, жидівський чи єврейський, в тих близько до гір. Зубрицький був вже великий активіст українського руху на кінці 19 століття. І кожен, котрий хотів розширити той рух, мусив йти через або через Зубрицького спеціально, особливо як то були справи науки. Що то є один зв'язок між ними. Але також і були інші ті зв'язки. Як я казав попередньо, Зубрицький зібрав дуже цікаві матеріали від своїх парафіян. Ти з вас, що було останній раз, чули про його різні методи. Як він ходив по селі, збирав всі старі документи, як він пізніше усну історію зібрав, і як їх про вас співставити, що є усна традиція, що письмова традиція. В селі, що на кінці 19 століття були, як не одноголосне, але переважно ще не грамотне. Бо щойно школи були закладені за Зубрицького, і читальні були за
1992 році закладений в Шенці. Ну, а Зубрицький зібрав через це дуже цікаві матеріали. І він висилав частик до Франка. І як хтось дивиться на 50-томники Франка, є часті згадки про Зубрицького, про ті матеріали. Наприклад, текст одної пісні, що називається «Пісень о плачливому стані нижчого студента». Українська поема 18-го століття. Зубрицький знайшов текст в селі, висилав до Франка, Франко друкує то. Різні апокрифи. І Франко видав досить цікавий матеріал про апокрифи. То є від Зубрицького. Ну, але хіба найбільш знаний є той текст, що ті з вас, що отримали той гендал, маєте. Коляду та коляда з Шанця. І чому та коляда є надзвичайною, як є ще й може, ще є такі примірники там, прошу роздайте. Чому та коляда є надзвичайної важності? Зубрицький провадив всі акції на просвіщене села. Часто ті акції нищили традиції того фольклору чи створення фольклору. Наприклад, у Шанці були два братства. На святах два братства ходили по селі, співали коляди. Коляди майже одноголосно не були релігійні, віжече. Христинонки були релігійні, а коляди пора були радше світські такі, або мали різні елементи. І, як звичайно, були, вони збирали на свічки, на церкву і так далі, але перепій відбувався під час коляди. Зубрицький рішив, що великі гроші йдуть до корчми і не на добре діло, і не на освіту. З часом він заборонив ті братства, щоб вони далі провели таку коляду. Пізніше хор церковний зорганізував коляду, і то почали більш подібне до нашої нуднішої коляди, ніж то старовинної традиції були. Але Зубрицький записав всі старі колядки. Він був етнограф. І в той сам час, що фактично нищив корені тої традиції, а записав, що було, бо не вважав, що треба записати все. І там було 19 колядок, що він вислав до Франка. А між ними була та колядка, що ви маєте той текст. Чому та колядка є важлива? Франко віддав, вислав до Києва, видали вони київської старовини. А чому в Києві і далеко? Бо як ви побачите, та коляда є про Софійський собор. Київ. То для людей того часу, як ви можете уявити, український рух пробує творити концепцію соборної України, а ту геть в Карпатах співають про Софійський собор. Другі елементи тої коляди нагадували їм традиції балканські. А тут Драгоманов діяв в тій справі, писав, і професор Весоловський ще з Петербурга. Була велика дискусія, звідки є тексти тої коляди, чи коляда та є балканська чи ні. А в кінці Франко твердив, і дискусія по-різному була щодо балканських впливів і так далі, але Франко доказав, що перша частина є своя, а друга частина фактично є від письменника 17-го століття Галятовського. І навіть доказував, скільки тих парафій, ті околиці, коло Турки, коло Старого Самбара, мали книжки Галятовського при церквах. Але для нас що є важне? Ми бачимо, як щось робить зібране там, в тим гірським селі, мало величезне значення для науковців досить далеко від того. І, очевидно, зв'язок між Франком і Зубрицьким було ключове, щоб розуміти, як такі поклонні діти до такого кола вчених людей. Ну і найбільш хіба є знана від співпраці Франка і Зубрицького є Бойківська експедиція 1904 року.
То є до великої міри то, що ми знаємо про Карпати, про карпатський фольклор і спеціально особливо про Бойків, є від одної експедиції. Експедиція відбувалася від 18 серпня до 23 вересня 1904 року. На експедиції були і Франко, і Кузеля, і Федір Вов. Федір Вов дослідно приїхав з Парижу до Мушанця. Бо Вов в той час викладав і в Петербургу, і в Парижі, але він учасував в тій експедиції. Експедиції зробили багато світлин. Був фотограф між ними. Вони 500 світлин з текірських терен в той час знімали. Ну і написали вони наукові статті в Віденському етнографічному журналі по-німецьки. І через то, хто мав великий розголос далі на пояснення про карпатські традиції. Ну, але науковці практичні, вони мусять до когось, вони, очевидно, до Зубрицького. Вони сиділи з тої експедиції 10 днів, ну, я не числив, скільки там я, але що разом, 10 днів там у нього плебані в Шанці, і найбільш описано від всіх тих сіл, очевидно, є Мшанець до сьогодні. Ну, а то показую через це побут Франка того року був досить знаний і пам'ятали ще в селі. Між іншим, я провів також усну історію, але в Нью-Джерсі, і в Нью-Гемпшир, і в інших теренах. І я дивувався стільки людей, котрі я уявляв, правоподібне не мало то від лежок, казав мій мож. Мама чи тітка казали, що вона сиділа на колінах Івана Франка. А потім я числив дати народження людей і так далі, і більш-менш співпадали. Може, декуди видумали, декуди ні, але принаймні якась традиція забере класся. То значить, Франко, як я описую, став великим приятелем Зубрицького і досить шанував його науковій діяльності. Значить, через те, що є брак, тут, як звичайно, в мене є брак PowerPoint, тепер я даю вам не про Мшанець, а про сусідні села, що тепер припали в Мощі. Є прекрасний альбом про ті бойківські терени, ви можете поглядати під час теж додому. Ну, про що Франко писав про Зубрицького, як його оцінування Зубрицького? То значить, Франко видав оповідання, що Зубрицький зібрав в селі. І він написав статтю, що називається «Bel parlar gentil». Та стаття доказує, що ті усні оповідання є дуже подібні до тих зібрані на кінці середньовіччя, на початку Ренесансу в Італії. Що є ціла традиція «Bel parlar». Є Франко Сакетті, такий знаний автор, який зібрав ті речі, і він каже, дивіться, добрі люди, що ми маємо з тих оповідань. А ту, що, як він характеризував то в тій статті. Новіших наших етнографів, найближче підійшов до цієї теми, отець Михайло Зубрицький, як сільський священник у однім з етнографічного і з культурного, історичного погляду дуже цікавим закутку нашого краю, історик і етнограф, і при тим сам син селянської сім'ї, пам'ятайте то, син селянської сім'ї. Він почуває потребу вникнути якнайглибше в душу народу і передати нам відбитим культурною течією далеко на бік від того народу, його духовне і моральне обличчя, можливе в повній і автентичній формі. Він перший у нас звернув увагу на ті зерна культурної історії та народної психології, що котяться день у день у тих сірих, безконечних селянських розмовах, і пробував виловлювати з них причинки для своїх наукових тем. Народні спомени про рекрутшену, про тяжкі роки
про будовлю і торгівлю овець, про пачкарство, про заселення поодиноких сіл, про одежу. І так позаписувані ним у часі довголітної душпастирської практики місця, одначе обіг культурно-історичних даних дуже часто ще щось з деякого погляду далеко цінніше. А власне характеристика живих людей, їх пригод і настрою, їх світопогляду і етики. А потім він каже, що отець Зубрицький такий освічений є, що він не боїться брати до тем, що наука того часу не вважає на рівні, щоб робити. Тобто він був social historian свого часу. І він каже, що спеціально, особливо він зрозумів значення ті оповідання, що для Франка вважали, що вони мають своє мистецтво, свій рівень досить високий, а тільки Зубрицький через його записи передав їх до Львова і до видання наукових публікацій. Ну, але мала бути полемика. Тепер я описував всякі гарні відносини, всякі матеріали передані і так далі. Ну, а що власне і про що була полемика між ними? Отець Зубрицький майже все був в своїй парафії, але захворівся і в 1905 році, і то мені подобається, поїхав до Карлсбаду. Там на ліки, так. Одна імперія Габсбургська, він Карлсбаду був, ми маємо його статті звідти, він описує те, що відбувається. Він каже, шкода, що брак українського лікаря там, бо наші люди сюди. Він все думав, так, як творити національний рух. Він каже, ось, наші приїжджають, і вже є наші тут в Карлсбаді, а тільки є польські і німецькі лікарі, і брак нашого українського лікаря, і так далі. Але в тих роках він написав про становище руської журналістики і про їхнє відношення до наукової роботи НТШ. Бо була критика НТШ в пресі у Львові, Будзиновські, декотрі редактори газети «Свобода», різних інших газет «Свобода» у Львові, очевидно, не в Нью-Джерсі. І інші ті журналісти критикували наукову діяльність наукового товариства імені Шевченка. І Зубрицький вирішив казати, що ті журналістики не є на рівні. Ну і він каже, оклик науки для науки неоправдані і невірні. Вірніше буде сказати «науки для життя». І дійсно науці завдячує людству свій поступ, вільніші гадки, легші умови життя. Це трохи інша фразеологія, але то є цікаво. Завдяки людству свій поступ, вільніші гадки і легші умови життя. А він каже, що біда є миру сини, пізно почали наукову діяльність. Ми мали то почати в 1948 році. Хоч багато наших поступали на різні вузи, на університетах, ми не зайнялися серйозною науковою роботою. Це велика шкода. Він каже, у нас тільки є поправлення ситуації від того, що професор Михайло Грушевський приїхав до Львова. Від того часу він перепрофізував записки НТШ, діяльність НТШ. І ми тепер нарешті маємо наукову роботу нашу на такому рівні, що та наукова робота має бути. Потім він каже, найважніше на тепер задачі нашої наукової роботи, на мою думку, оці, присвоїти нашому народові дотеперішні здобутки науки і всесторонне відстудювати наші народні маси.
що ми маємо присвоїти найважніші ті здобутки. І рівень нашої науки має бути на тому рівні нашому народу. Ми маємо пояснити. І ми маємо вивчити народ. І наукове товариство Шевченко має займатися з такими справами. І чому? Він каже, ви, журналісти, мало розумієте то значення. Наша головна проблема є, забагато з вас належить до львівського квасу. І то є дуже нездоровий елемент в нашому народі, бо кожен з нас знає, як китайський мур, як він каже, між такою інтелігенцією Львова і нашим народом. І до того, щоб ми подолати ту ситуацію, у нас це буде біда. І Львів взагалі сидять в тим сосі своїм і починають всякі ті сварки, і їх не потрібні, і ніхто не потребує, і ви журналісти, то, що ви кажете. І то, що він навіть каже, біда з нами були, що навіть отець Іван Нагумович, лідер русофільства Галицького у 70-х роках, краще розумів народу, чому нам потрібен народний дім, чому нам потрібне ставоприйняття, що то є наші інституції, ніж ви. І то є наша біда до того, що ми можемо пояснювати всім, чому наукове товариство Іванна Шевченка робить свою роботу, у нас буде погано, бо вже наука є, а наука є цінна. А брак є, що наша журналістика не може передати знання. Потім він казав, наукова робота теж є нам потрібна, бо вона причиниться і до нашого політичного вироблення, і до економічного піднесення народної маси. І через то ми маємо провести і цінити науку, що провадиться в НТШ. Потім він каже, полишу на боці велику вагу важкове збирання етнографічних матеріалів для самої науки. Така робота робиться під теперішнього пору у всіх цивілізованих народів. І на основі зібраного матеріалу вчені мають спроможність слідити умови життя та побуту людства минувшого. Він каже, як спеціально, як нема письмових джерел, часто треба збирати усні джерела, бо то, що нам залишається. Далі він твердить, що така діяльність може нарешті подолати проблеми, як розширити український рух далі в народі і поза великими містами. Я цитую, то всі здорові знаємо, які китайські мури відділюють так звану інтелігенцію від народних мас. Нема між ними нічого спільного, ні в поняттях, ні в стимліннях. Одна і друга сторона жиє своїм Богом. І він, очевидно, хотів подолати ту ситуацію. А потім говорить про значення справжньої інтелігенції і каже, коли інтелігентні люди схотять посвятитися праці коло освідомлення і просвіти народних мас, повинні і самі мати знання. А наукове товариство Іванни Шевченка поклало собі метою допорічної добутки науки пересадити на нашу ниву. Якщо робота піде успішно, то принесе великий хосин народній справі. То є вже кредо Зубрицького. Карлсбад 12 червня 1905 року з Карлсбаду писав. А репліка від Франка. Віддаючи повне признання щирості і розумності виводів отця Зубрицького, все-таки мусимо зважити, що є і в них невеличке принципіальне непорозуміння. То є цікаве, невеличке принципіальне непорозуміння. Що може не в зовсім вірнім світлі представити діяльність наукового товариства імені Шевченка
і підперти деякі не зовсім оправдані претензії, підношені до нього з різних боків. Річ у тому, що саморозуміння поклику науки для життя у отця Зубрицького віддається нам занадто матеріалістичним і вузько-утилітарним. Ну, а далі, що Франко каже? Перше, він каже, що не треба все переоцінити значення суспільного чинника. Треба натомість думати про духовність. І наука перед усім має бути зв'язана з духом. І піднесення рівня того духу, не тільки голод тіла, а також голод духа, він каже. І він вірить, що треба мати розвій алтруїзму. А він каже, а найвищий від алтруїзму – це наука, змагання до пізнання природи та законів загального розвою без огляду на практичну користь. То є вже ідеологія Франка. Потім він каже, що хоч ми розуміємо, що досягнути цілої правди може неможливо. Він цитує Чемберлена, німецького філософа того часу, коли говорити про це. Він каже, ще таки то має бути наше стремління. Він критикує тих самих журналістів, що вони не розуміють значення науки НТШ. Але що він каже? То, що отець Зубрицький хоче, то має бути робота просвіти, товариства педагогічного, видавничої спілки, і не роботи наукового товариства імені Шевченка. Бо він каже, що то має бути наша ціль – збирати те, що є потрібне для народної справи, або передати знання, що ми збираємо до народних мас. Ми збираємо діалекти бойків, ленків, гуцульів, не щоб зберегти ті діалекти, але через те, що то є наукова дисципліна, і ми над тим працюємо. Далі він каже, він з журналістами далі полемізує, він каже, і так ми продаємо ті публікації, що ви кажете, що ми не продаємо з НТШ. Бо то була справа, що робити з тими друками НТШ. Далі він пізніше каже, добре, як для попереднього покоління, а це ще не найважніше. Ви знаєте, панове, не пані, ніж панове, чим були колись шляхетські дипломи? А чи ви знаєте, що були шляхетські дипломи? Ні. Але чи ні? Кожний Вінницький, Ільницький, Крушельницький потребували підтвердження шляхетського стану 19 століття. І Зубрицький, ми поговоримо пізніше. А вони дуже ганяли в Львові знайти де ж документ, доказувати, що вони походять з шляхти. І були потрібні до 1848 року, бо ще було кріпацтво Галичині. Справа була, чи ти маєш робити ту панщину, як не панщину, принаймні, що вони робили на дорогах, що треба було. Шляхтич не мусить, селянин мусить. Або селянин слово не того часу, селянин є слово кінця 19 століття. І вони потребували ті дипломи і ходили. В наших часах рівності, то є на початку 19 століття, все забувається, але не варто пригадувати, що в часах узаконеної нерівності це були свідоцтва людської рівно і повноправності, і для того їх добивалися, і над ними величалися тисячі заслужених та геніальних людей. В наших часах рівності місце тих пергаментних значків з підписами королів заступили дійсно заслуги, в якої нації купляються до цеху культурних, освічених націй,
і без якої ніхто з ними не числиться, а коли їй числиться, то хіба як з купами гною. Ну, а що? Окей, щоб ми пояснити, що він каже? Ми хочемо, колись ми люди, індивідуально потребували шляхетства, а тепер наша нація потребує шляхетства, а шляхетство є сьогодні в нашому столітті через науку. І ми маємо, і він говорить про це, про інтернаціональний стан науки, про загальний людський науковий досвід. Нація безпосередньо подає свій голос у хорі інших освічених націй, а тим самим робиться в тим хорі тим, що француз називає «una quantité». І далі він каже, що то має бути завдання наукового товариства Шевченко. Піднести загальний стан. Ми маємо провести науку задля науки. Наука через то, що через то людина буде краще, суспільство буде краще. І то має бути, що він вважає, є проблема в тим, що твердив отець Зубрицький. Ну тепер ми маємо оцінити ту полемику. Далі нема. Є текст Зубрицького і є репліка Франка. Ну, а Франко наш геній. Але геній може так час від часу крутиться сюди і туди. Бо подумайте, Франко каже, отець Зубрицький хоче, щоб особи були утилітарні. А що є піднесене нації через свою еліту інтелігенції? Чи то не є цілове, чи то не має свої конкретні ціли. Як один хотів приєднувати маси до українського народу, другий хотів піднести українську націю в структурах Європи того часу. Що також трохи утилітарне було у Франка. Але тепер декотрі цікаві моменти є тої полеми. Давно я вже прочитав хвалу від Франка про Зубрицького, але може декотрі з вас пам'ятаєте, що він називав його селянською сім'єю. Зубрицький був шляхтич. Його батько 7 разів їздив до Львова, щоб отримати підтвердження шляхетства. Франко, хоч тепер Ярослав Грицак говорить, що може по старій мамі було щось вище, але більше підходить як до селянина, ніж Зубрицький, бо Зубрицький походом з тих дрібношлакетських родин є. Пізніше, як дискусія, варто говорити власне про слово селянин, бо треба застановлятися на певні труднощі того слова в української мови, бо селянин є інше, ніж мешканець села. І Галицьке село було спеціально в Тихірських і Потюрських теренах багато більше верне. Але то одна річ між ними. Вони дискутували. Потім подумайте собі. Франко, той страшний безбожний соціаліст, говорив про духовність. І каже, що пан отець думає матеріалістично і думає про суспільні справи. І замість думати про вищі духовні, він вважає, що найважніше є, як суспільні структури функціонують, є про економічний розвиток селянства і так далі, про зміни суспільства через то. І натомість має, як він вважає, ми маємо думати, власне, про голод духа, не про тіла. Потім, і що залишається, і дуже важне, і недивовижне. Де вони жили? Франко вже став тим міським паном. Правда, не прийняті в вищих сферах у Львові, зле трактовані, ніколи не був професором університету, з поганого суспільного походження у Львові того часу, не тільки у загальному львівському суспільстві, але також у українському, як ми розуміємо, так вже вважали, що Франко не є з тої сметани,
або з того квасу, залежить, як хочеться дивитися на то. Але жив тим же життям того великого міста, був бідний, видно, на своїх студіях, і хотів, щоб вже українська нація поступала до чогось вищого, до того. А Зубрицький в кінці хоч студіював і у Львові, і мав університет, і що, мусить жити геть далеко від того, з тим народом, з тими народними масами, далеко від всіх бібліотек, далеко від того світу, між своїми парафіянами, між тою шляхтою, і гайдуками, і підданими, і місцевими жидами, хасидами, і так далі, що відбувалося в тих гірських теренах. Між іншим, я не читав одну цитату Зубрицького, де він пише в тій статті: «Непогане би було, як хто, запкані десь за куток, далеко від світу, виробив свою конкретну роботу». То був його шлях житовий, і він описував і правдив свій шлях, як Франко жив в іншому світі. Ну, а потім є цікаві речі щодо мови. Для Зубрицького є народ наш український. Для Франка вже є нація наша українська. Галицька термінологія міняється того часу. Але та зміна термінології також є зміна світопогляду. Зубрицький говорить про народні маси, але він також говорить про народну справу. А народну справу по-галицьки означає це національна справа, не щось інакше. Наші приятелі в Україні часто, я думаю, не розуміють текстів навіть того часу, через те, що вони вкладають лексикон сьогоднішній на той час. Але для них утотожно лише. Зубрицький, як він був в семінарі в Львові в 70-х роках, каже: ми безстанно говорили все про нашу народну справу. А для них народна справа була подвійна. Національна справа, очевидно, була зв'язана з тим загальним народом, простим народом. Але він хотів порушити ту справу. А Франко вже на початку 20-го століття, очевидно, міняв свої погляди багато від своєї молодості, від 70-х, 80-х років. Вже він говорить по-модерному про націю українську. І він хоче знайти місце для тої нації. Чи то була така полеміка? Вони далі були приятелями, вони далі співпрацювали. Зубрицький був дійсним членом НТШ. Бути дійсним членом НТШ за Австрію, то було щось, то не було. Сільських священників, що були дійсними членами, я не знаю, скільки ми б знайшли, як ми дивилися. То велике признання для Зубрицького було. І з тим, очевидно, Франко хвалив того. Як ви чули, як він говорив про працю Зубрицького і чому то була надзвичайно важна праця. А потім, щоб робити той промоушенал, перед тим, щоб йдемо до наших загальних, як ті з вас, що мали труднощі, розумієте, як я зле вимовляв різні цитати про ту полемику, і ви хотіли, направду, прочитати для себе і провірити те, що я казав, ви маєте цілий том наукових праць Зубрицького. Тут є 40 його наукових праць. Та є ті праці, про які Франко говорить, як він писав і про холод в Україні. В 1846 році Пехоз був питейно темен в Паличині, ми часто забуваємо. Він про продаж вівчу пора, надзвичайно цікаве. Про пачкарство, пачкарство є цікаве. То бакун чи тютюн возили з Мадярщини, з Галичини, десь до кінця 19 століття. А ті бойки йшли на продаж і всюди по Галичині. Купували вівчу цулю, продали у Лемківі і так далі. Ви маєте цілу суспільну історію Галичини, багато тих описів, тих праць, багато тих документів. Стоп, я написав, я подвів двох мовах,
І я раджу за 30 бідних доларів величезний дом. А як хтось ту є з Батьківщини, не сміє виходити без того дому, бо то абсолютно є енциклопедія Батьківщини, що мусити мати. 30 доларів. Але, як ви бажали також читати англійською мовою, ту ми щойно видали працю професора Зар'янюка «Framing the Ukrainian Peasantry in Habsburg Galicia, 1846-1914». То є «Framing the Ukrainian Peasantry in Galicia», але то на підставі повіддю Самбірського і Старосамбірського. Що тут ви маєте колосальну інформацію про ті терени. То значить, я виключив Самбір, як то Самбору є. Колись ніхто не хотів бути Бойко. Я б запитав Сергій, де є Бойко, вони кажуть, гей, геть далі форум є Бойко, так? А тепер Самбір так хоче, і Дрогобич теж тепер. Ну, як ідеш з тих околиць, але взагалі з Галичини, то буде цікаво. І взагалі, як хочете дізнати про українську історію, 30 драм, а разом 50. Як ви рядете? Справжній Бойко. Дякую дуже.